Продовжуємо марафон «Єдині новини». 119-й день героїчного спротиву України в повномасштабній війні з Росією. Для вас працюють команди «Фактів СІТІВІ» та «Вікон СТБ». Сьогодні вранці росіяни обстріляли Чугуєв, це на Харківщині. Там один загиблий і один поранений. Напередодні ввечері окупанти вже били по цьому місту. Внаслідок загинули шестеро цивільних. Ще шестеро зазнали поранень. Також російська армія завдала кілька ударів ураганами по житлових будинках та складах в індустріальному районі Харкова. Вогонь розповсюдився на 3000 квадратних метрів. На місці знайшли тіла 5 загиблих, 11 людей травмовані. Всі вони цивільні, кажуть в ДСНС. Це всі постраждали від обстрілів і боролися з вогнем близько 2 годин, а далі там чергували підрозділ ДСНС для того, щоб не допустити розповсюдження. Вчора в день ворог вдарив ще й по Дергачівській громаді. В Безруках загинула 8-річна дівчинка, яка гралася на подвір'ї, коли почався обстріл. Її маму важко поранено. Загалом минулу добу харків'яни називають чорною, бо тільки за учора у Харкові та області 15 загиблих та 16 поранених. Кожна така смерть дитини чи дорослої людини додає ще більшої мотивації нашим військовим гнати ворога за межі міста Харкова, за межі Харківської області. Наразі вони свої позиції тримають. А Сумщину вчора атакували з дронів камікадзе. Про це повідомив голова ОВА Дмитро Живицький. Це трапилося в Краснопільській громаді. Там лише за вчора було 42 прильоти. На фото видно наслідки ворожих обстрілів. Шестеро людей поранені. Двоє з них у важкому стані. Кілька громад Сумщини росіяни вже встигли обстріляти і сьогодні вранці. Хаотичні обстріли, які відбуваються вздовж цього кордону, починаючи майже від кордону з Чернігівською областю, закінчуючи кордоном з Харківською областю. Тим часом на Донеччині від рук росіян загинула одна цивільна людина, 19 поранені. Зокрема, внаслідок обстрілу Часового Яру зазнали поранень 6 дітей. Росіяни вдарили по пляжу озера. За попередньою інформацією, били касетними снарядами. Під ворожий вогонь цієї ночі потрапили і околиці Слав'янська. Один поранений. Окупанти продовжують обстрілювати і Дніпропетровщину. Минулої доби постраждав Криворізький район. Окупанты продолжают обстрелы по всей линии соприкосновения с использованием РСЗО, ствольной артиллерии и минометов. Враг продолжает применять и оружие, запрещенное всеми международными конвенциями. Это кассетные и фосфорные боеприпасы. Токорки обстреляли окраины приграничных сел Криворозского района. Українські армійці відбили штурм окупантів напрямку Вуглегірської ТЕС, що на Донеччині. Про це звітує Генштаб у ранковому зведенні. Загалом на сході України загарбники зосередились на Сєвєродонецькому і Бахмутському напрямках, намагаються вийти на адміністративні кордони Луганщини, тривають бої за контроль над Сєвєродонецьком. А в прикордонних областях Білорусі, що межують з північі України, підрозділи Збройних сил країни-сусідки ведуть розвідку та обладнують позиції. Росіяни продовжують блокувати судноплавство. В акваторії Чорного моря наразі перебуває 6 носіїв крилатих ракет типу «Калібр». Збройні сили України офіційно підтвердили, що по острову Зміїний, де ворог закріпився і розмістив системи ППО та ракетні комплекси, наші бійці завдали нищівних ударів. У відповідь загарбники помстилися та випустили з тимчасово окупованого Криму по Одесі та області 9 ракет. Кілька з них збили ППО, а решта влучили в інфраструктурні об'єкти. Одна людина загинула, ще кілька містян поранено. Вщент вигорів склад із харчовими продуктами площею 300 квадратних метрів. Про наслідки масованого ракетного обстрілу Одещини – Анастасія Кожушко. 3 взриви ми слышали. Ну, дуже сильні були. Грохот такий був, що вікна дрожали. Приємного мало, страшно. Пані Тетяна прокинулась близько 5 ранку від гучних вибухів. Після ракетного удару у будинку повилітали шибки, а за кілька годин по Одесі окупанти завдали повторного ракетного удару. В'ячеслав одну з ракет бачив на власні очі. А я якраз тут недалеко був і бачив, як вона літить, і бумс прямо отака вона і нирнула. Так дало, що прямо з кровати попадали, і стекла побило у нас на районі. А здесь вот уже на роботі, це второй був прильот. Чоловік має власне СТО, що прямісінько біля місця, де впала ракета. Каже, тут лише кілька промислових підприємств та складів і жодних військових об'єктів.
Здесь один склад, вот это производство, за ним еще склад точно, я знаю, там керамика. То есть военными здесь и не пахнет. Здесь нічого нет воєнного. І здесь, нигде, вот. За ранок понеділка російська армія випустила у бік Одещини 9 ракет типу «Онікс». Це була наймасованіша атака від початку повномасштабного вторгнення, кажуть у військовій адміністрації. На жаль, у нас є один загиблий. На жаль, ще кілька людей дістали певні пошкодження і зруйновані. Ви знаєте, що згорів великий продовольчий склад площею 300 квадратних метрів. Є певні руйнації в районах області житлових будинків. І навіть одна ракета влучила поблизу цвинтаря. У військовій адміністрації кажуть, то росіяни так помстилися за знищення газодобувної вежі у Чорному морі та ворожої техніки і живої сили на окупованому острові Зміїний. Там останніми тижнями РФ встановили чимало ракетних комплексів. Уже відомо, що на Зміїному наші армійці влучили у ворожий зенітно-ракетний комплекс «Панцер-С-1», радіолокаційну станцію та автомобільну техніку. Та остаточні втрати ворога ще поточнять згодом. Чекаємо інформації. Але нагадаю, що дух Змієбаївки, він витає над акваторією Чорного моря. Анастасія Кожушко, Євген Репенько, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Двоє людей підірвалися на ворожій міні, коли тікали з окупованої території в Запорізькій області. За інформацією Генеральної прокуратури, у ніч на 20 червня місцеві мешканці під час евакуації виїхали на ґрунтову дорогу поблизу села Мала Токмачка Пологівського району. Під час руху їхня автівка колесом зачепила міну, яка здетонувала. Постраждалі отримали тяжкі мінно-вибухові травми. Нині обидва у лікарні. За їхнє життя борються медики. 5 000 мін і боєприпасів вибухотехніки вже знайшли на Сумщині. Окупанти позалишали вибухонебезпечні предмети буквально на кожному кроці – у будівлях, лісах, навіть водоймах. Про черговий день розмінувань на Сумщині – Ксенія Павлишин – далі. Тростянець, Сумщина, давно захаращений склад. Власне, у цій будівлі окупанти зробили такий своєрідний штаб, перебували тут місяці. Після того, як втікали, позалишали тут дуже багато вибухонебезпечних сюрпризів. Сьогодні ДСНСники разом з кінологами розміновують це усе і знаходять десятки вибухонебезпечних предметів. Під камінням, серед сміття та по закутках російські солдати замінували ледь не кожен куточок. Це він чи вона? Він, хлопчик. Як звуть? Тай. 3 роки. Тай – бельгійська вівчарка. У професії він ще новачок, втім на його рахунку вже десятки снарядів. Спершу він усе ретельно обнюхує, а коли знаходить щось із запахом тротилу, завмирає. Це сигнал, що тут вибухівка. Може лежати під якимсь підмішком, під шифером, під будь-чим вибухонебезпечний предмет. А собака завдяки своєму, як кажуть, гарному носику, вона це може позначити. Ми знаходимо. Ставимо маркер і йдемо працювати далі. А інші сапери вже потім це все дістають. У кожній будівлі, де перебували окупанти, надзвичайники знаходять не менше десятка боєприпасів. Виявили противотанкові міни ТМ-62М, залишені російськими військовими. А також були виявлені артилерійські снаряди 30-мм, і також противотанковий снаряд. Що будете з ними робити зараз? Ми зараз поїдемо на місце знищення, будемо знищувати. Сапери вже оглянули 1 300 000 гектарів площі. Це більше половини Сумської області. Виявили і знешкодили понад 5 000 мін, снарядів, авіабомб та інших боєприпасів. Обстежуються ті території, де велись бойові дії, де курсувала ворожа техніка. Особлива увага до блокпостів ворожих, тому що вони там мінували все, що тільки бачили. Були дуже підступні мінування, дуже сильно замасковані. Вибухівку знаходять навіть у водоймах. Зараз ми перебуваємо неподалік Тростянця. Саме тут, на цьому місці, було знищено важку ворожу техніку. І усі боєприпаси попадали у воду. Вибухотехнікам та водолазам доведеться ще 2 тижні розміновувати у цю водойму. Спершу водолази занурюються з металошукачами, аби обстежити дно. На місцях, де виявили снаряди, розставляють позначки. Ось такі буйки. А тоді один за одним дістають боєприпаси на берег. Це особливо складна водойма, каже водолаз, адже через мулисте дно фактично нічого не міг розгледіти. Працював буквально навпомацки. Навпомацки, на ощупь знаходимо. Зато був металодетектора. І все. Відомості немає. На ощупь
дивиться, які категорії, чи на місці знищується, чи не на місці він знищується. Якщо є вибухник, знищується на місці. Якщо нема вибухника, перша категорія піднімається, ввозиться на підривний майданчик. За сьогодні водолази обстежили 2000 квадратних метрів акваторії. Знайшли 3 снаряди, які дивом досі не здетонували. Усю вибухівку везуть на підривний майданчик. Серед поля, подалі від населених пунктів, знищують усе, що залишилось від руського міра. Ксенія Павлишин, Ілля Кондратенко. Програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». Росіяни наближаються до Лисичанська. Місто обстрілюють ворожою авіацією, паралельно закріплюючись у населених пунктах неподалік, заявив зранку голова військової адміністрації Луганщини Сергій Гайдай. Сам Лисичанськ російські війська обстрілюють також з артилерії та танків. Щонайменше 3 цивільних та декілька поліцейських поранено. Минулої доби росіяни зайшли в Тошківку. Це дозволило їм посилити вогневий вплив на інші населені пункти. Відтак у Гірському, Золотому та Новоіванівці за учора внаслідок ворожих обстрілів зруйновано майже 30 будинків. Тривають вуличні бої у Северодонецьку. Противник знову відкрив вогонь по вже зруйнованим мостам, що ведуть до Лисичанська, і двічі по заводу «Азот». Однак наші захисники дають там гідну відсіч росіянам і навіть під щільним вогнем встигають брати полонених. Останні, в свою чергу, як уже повелося, були знаграбовані. У них знайшли чайник, вентилятор, мультиварку і пляшку горілки. Миколаївський нацгвардієць з кілометрової відстані знешкодив ворожого снайпера та навідника, які цілили по наших армійцям. І тим самим врятував життя своїх бойових побратимів та не підступив ворожу колону на Миколаївщину. Цей героїчний вчинок армієць здійснив ще у березні, але нині отримав дозвіл розповісти деталі операції. Каже, вони саме перебували на позиціях, коли по них почав працювати ворог. Відстань була чимала, та кулемет і військова спритність не підвели. На території підприємства, біля якого ми розташовувалися, на трубах якийсь незрозумілий рух. Я поставив кулемет на сошки та відпрацював. Не було часу вимірювати по формулі. На глаз визначив, що близько кілометра. Поставив прицільну планку на 10, відпрацював. У мене в ленті було кожен п'ятий, кожен сьомий трасуючий, тобто я бачив, куди летять набої. Уже потім з'ясувалося, що Олександр знищив 2 спецпризначенців російської армії. У них на меті було ліквідувати наших бійців і таким чином звільнити шлях до подальшого просування окупантів у бік Миколаєва. Другий ворожий військовий літак за тиждень розбився у Росії. Цього разу штурмовик впав у Ростовській області. Пілот загинув. Чому це сталося, у версії ворожих ЗМІ різняться. Спершу падіння Су-25 назвали аварією, мовляв, зачепив опору лінії електропередач. Потім заявили, катастрофі винна технічна несправність. Через цю ж причину, за заявами російських ЗМІ, 5 днів тому впав такий же літак у Білгородській області. За даними проєкту Aviation Safety Network, що відстежує авіакатастрофи, сьогодні від початку вторгнення Російської Федерації втратила уже 11 штурмовиків Су-25, які активно використовує у війні проти України. У Росії справи щодо поширення так званих фейків про російську армію набирають обертів. У Москві судять муніципального депутата Олексія Горінова за антивоєнні висловлювання. Йому загрожує до 10 років за ґратами. Судове засідання оголосили частково закритим. На думку представників прокуратури, глядачі та журналісти, які приходять до зали засідань, можуть чинити психологічний тиск на свідків. До суду депутат прийшов із саморобним плакатом «Я проти війни». У березні Горінов запропонував розпочати засідання Ради депутатів з хвилини мовчання та не проводити в Краснопільському районі Москви свята, доки триває війна в Україні. Кримінальну справу на депутата порушили за кілька тижнів з подачі телеведучої актриси Марії Шукшиної та депутатів Держдуми. Останні 2 місяці Горінов сидів у СІЗО. Був свідетель, який побачив в інтернеті дану відеозапись. Очень она его расстроила, он испытал большие моральные и нравственные страдания по поводу этой видеозаписи и написал заявление в Следственный комитет. Это не суд, а судилище. Начнем с того, что человека судят за высказывание своего оценочного мнения во время дебатов муниципальных депутатов. Это вообще что-то нонсенс полный, да? Это и противоречит и законам, и Конституции.